якщо ми вже почали з глибокої горлянки, то реклама, яка об'єктивізує жінок, тому що нам страшенно не вистачає образу жінки як секс-ляльки і більше нічого, з допомогою якої продають будь-який товар. І байдуже, що ми не запам'ятовуємо, що продається реклама, але рекламу ми запам'ятаємо. Аманда, слушай, ти вообще видела его? Ты же говорила, что любишь побольше. Я, конечно, люблю побольше, но этот реально огромный. Недри, подруга, посыпались. Реально огромный. Здравствуйте. Сегодня мы побывали на заводе АБК «Днепр» и увидели много интересного, и хотим вам задать несколько вопросов, чтобы узнать детали этого производства. Как быстро была построена столь масштабная линия розлива? Линия розлива была построена с нуля за 6 месяцев. И каким образом получилось так быстро достичь такого результата? Секрет прост. Слаженная команда и легкие экологические материалы. Скажите, а что конкретно производится на этой линии розлива? На этой линии розлива бутилируется вода торговой марки Царичанская и торговой марки Петряковская. Насколько большие объемы производит данная линия? Только лишь эта линия розлива может обеспечить всю Днепропетровскую область чистой артезианской водой. Надійні руки, кицюню свою, кожен тиждень паклін-центр, гей, наче дежавю. Залишаю свою тачку на профі-команду, довіряю, поважаю їх, як і свою банду. Покупають мою кицю, всюди буде чистота, під капотом звір сидить, а в салоні доброта. Буде біла, буде чиста, на такій качу по місту, не забруднену я тачку, совість маю чисту. Якщо ви ще не втомилися, то зараз буде продовження і, звичайно, буде про піцу. Мені дуже подобаються ваші коментарі. Нарешті я встигаю читати рекламу. Нарешті я встигаю читати ваші коментарі, тому що я намонтувала для вас довгі відеоролики. Для того, щоб ви згадали все. Згадали, ну не все, згадали відсотків 3 від того, що я вам показувала протягом року, і надихнулася щось передивитися, бо мені навіть було цікаво згадувати деякі моменти, елементи і думати, о Боже, о Боже, о Боже, чому його так багато і чому це дійсно народ на творчість. Платіжка за газ затрахала. Купуй газ у додатку ETG.UA. Без платіжок, без стресів та переплат. Колектори затрахали. Адвокатське об'єднання «Захист». Лоток. Магазин з яйцями. Лоток. Магазин з булками. Сьогодні що народ, то співачка. От раніше народ були пісні. Син, косі є діти. Ні, не хорошо. Має талант. Нарешті ці артисти поживуть як нормальні люди. Не знаю, я такого ще ніколи не робила, тому трохи хвилююсь. Вас так багато, навіть не знаю, що вибрати. З прошуто, з ікрою чи на чорному тісті. Хоча що тут думати, давайте всі одразу. Ель Пасо. Твої фантазії – наша піца. Чи можна з чорним тістом? Ого, який великий.
Об'єктивація чоловіків теж була. Ну, ви знаєте, можна і цю рекламу вважати об'єктивацією чоловіків, але я дійсно проговорювала і об'єктивацію чоловіків, і рекламу в Одесі, де мова йде, якщо у нього там маленький, то він може собі компенсувати це квадратними метрами, щось таке. Будь-яке загравання з розміром пенісів і знущання з тих, хто може сумніватися у своїх розмірах, неприпустимо. Але наша українська реклама і до цього дійшла. Взагалі немає меж тому, з допомогою чого рекламісти рекламують свої продукти, тому що можна навіть імітувати домашнє насилля з елементами зґвалтування для того, щоб просто продати сир, не повірите. Я взяла цей сир! Не скажу. Мені сейчас душу вызывать. Боже, как это вкусно. Ты где взяла этот сир? Не скажу! Я?